Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. У Скалоті під Волочиського району кандидат в народні депутати автомобілем наїхав на помічника одного із кандидатів. Це сталося вчора близько 20:30. Про це нам сьогодні повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, до Підволочиського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що у Скалоті невідомі переклеюють на білборді плакати з передвиборчою агітацією. Правоохоронці встановили, що представники кандидата в народні депутати намагалися зірвати з білборда агітаційну рекламу однієї з політпартій і встановити свій плакат. Під час сутички кандидат у народні депутати сів за кермо автомобіля. Рухаючись заднім ходом, він наїхав на помічника кандидата в народні депутати. Останній з травмою руки звернувся за допомогою до медиків. Відомості про подію слідчі Підволочиського відділу поліції внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань і кваліфікували за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України порушення правил безпеки дорожнього руху. Поліцейські встановлюють законність дій представників кандидата в народні депутати щодо розміщення агітаційної реклами на білборді, повідомив Сергій Крета. Сьогодні зранку на Гаївському мості автомобіль «Мерседес-рефрижератор» збив висотний обмежувач руху, повідомив головний інженер відділу технічного нагляду Тернопільської міськради Ярослав Купча. За його словами, ніхто не травмувався. На даний час підрядною організацією даний габаритний обмежувач забрано до себе на базу. Проводяться ремонтно-відновлювальні роботи, які частини можна буде використати повторно, але переважна більшість конструкції і підлягає заміні на нову. Поки що за кошт підряд, але, наскільки мені відомо, підрядна організація буде подавати судовий позов для відшкодування завданих збитків. Товариство «Мостобуд» встановило обмежувач наприкінці червня на замовлення, каже Ярослав Копча. За його словами, орієнтовна вартість обмежувача – 100 тисяч гривень. Травмований мотоцикліст, який вранці потрапив в аварію неподалік Кременця, знаходиться в реанімаційному відділенні Кременецької районної лікарні. 20-річного хлопця госпіталізували з відкритою черепно-мозковою травмою з забоєм головного мозку. Він перебував у церебральній комі, про це повідомив лікар Кременецької швидкої Олександр Прокопович. ДТП сталося на трасі Доманово-Ковель-Чернівці-Теребличе близько 6:20, про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, поліцейських і швидку викликав водій молоковоза. За попередньою інформацією, водій вантажівки і мотоцикла рухалися в напрямку Тернополя. Водій Honda Hornet не дотримався безпечної дистанції і врізався у молоковоз. Подія внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань відповідно до частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження». 7-річного хлопчика внаслідок аварії на вулиці Мазепи в Тернополі доставили в приймальню обласної дитячої лікарні. Про це повідомила заступниця директора станції швидкої медичної допомоги Ганна Мончак. За її словами, виклик надійшов вночі о 23:58. Бригада медиків з'ясувала, що на пішохідному переході поблизу Макдональдса авто збило хлопчика. Внаслідок удару в нього попередньо констатували струс мозку, забої скронь, черепно-мозкову травму. За словами речниці патрульної поліції області Катерини Басалиги, повідомлення про дорожню транспортну пригоду надійшло о 23:50. На пішохода 2004 року народження наїхав 74-річний водій «Шевроле Авео». 20 хвилин тому з театрального майдану Тернополя виїхали до Хмельницького байкери, які беруть участь у мотопробігу «За єдність України». Мета цієї акції – продемонструвати територіальну цілісність України та єдність її багатонаціонального населення. Про це повідомив співорганізатор акції Микола Спірідонов. Сам я з міста Овруча, Житомирська область, приєднався до акції, яка присвячена єдності України. Крим – то є Україна, татарське населення не мають щемити російські найманці, які зайняли Крим. Цей прапор кримсько-татарський їде з міста Ужгорода по всій Україні, проїжджаємо 33 міста, і прапор буде переданий татарському населенню в місті Чанга. Прапор татарський, він їде український, наш татарський.
Зазначу, мотопробіг «За єдність України» розпочався 15 липня в Ужгороді. Понад два десятки учасників акції рухаються за маршрутом, який має охопити 31 місто. Також вчора доєдналися до мотопробігу байкери з Мукачева. Загальна протяжність мотопробігу становитиме 3310 кілометрів. Фініш 23 липня в Одесі. На місці події працювала наша кореспондентка Ірина Терлюк. Тож більше про це дивіться у випуску новин о 17 годині, а також на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. І на завершення про спорт. Сьогодні футбольний клуб «Тернопіль-Педуніверситет» зіграє матч з чортківською командою. Це тренувальний поєдинок тернополян перед поїздкою на чемпіонат Європи серед студентів, який відбудеться в іспанському Мадриді, повідомив тренер тернополян Василь Івагеш. Матч розпочнеться о 15 годині на стадіоні Педуніверситету. Там працюватимуть наші кореспонденти, тож більше про це у наступному випуску. І також за оновленнями щодо інформації ви можете стежити на нашій фейсбук-сторінці. Нагадаю, підопічні Василя Івагеша здобули путівку до Мадрида, ставши чемпіонами України серед студентських команд. Фінал відбувся 12 червня, тоді тернополяни перемогли команду з Ірпеня з рахунком 3-0. І на цьому у мене все. Більше новин дивіться у випуску новини 17-й годині. До цього інформацію про події в області шукайте на нашій фейсбук-сторінці, також інформаційні випуски переглядайте на нашому ютуб-каналі. Залишайтеся із нами.